чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма. Давай, один на один. Так, стоп. Стоп, машина Віка. Що ж я тобі перезвоню? І так ми продовжуємо наше свято. Ви знаєте, що зараз проводяться реформи в Україні? І почали з міліції. Є тої міліції на кожним кроці тепер. Так, що є, то є. А що ще потрібно реформувати? О, може, економіку? Там розводка, нечто покрепче МММ.
Ну лад, тут словам не передати. Голові Нацбанку присвячується. Спаде, були надії, я продав по 23, а купив по 37. Що? Ну і що, що в без рифми? 14 гривень на доларі, це вообще капець. Підманула я, ти нас підвела, краще ти.